скоро у нас в Україні розпочинається опалювальний сезон, і думаю, що одним з найважливіших питань розгляду цього сесійного тижня буде прийняття законопроекту, який дозволить все ж таки запустити реформу газу. Урядові законопроекти щодо побудови нової моделі ринку газу. Це законопроекти 3072, 3073, 3074, 2352А. Хочу наголосити, що уряд накопичив приблизно 1,3 мільярди доларів для того, щоб закупити газ, і зиму ми призимуємо в теплих оселях. Головне для нас вчасно розпочати опалювальний сезон. І наше головне завдання зараз зменшити кількість споживання газу. Приблизно підрахували, за 20 років того, що ми зволікали з реформами, ми втратили 0,2 мільярда доларів. І все ж таки я звертаюся до наших колег, що ще з 14 липня Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроекти, які передбачають передачу на місця додаткових функцій з надання адміністративних послуг. З 1 січня 2016 року всі гроші, які будуть надходити за надання адміністративних послуг, будуть лишатися місцевих бюджетів. Наразі вже маємо перевиконання місцевих бюджетів понад 40%. Це буде додатковою можливістю залучити гроші. І гроші лишаються на місцях, і громада вже буде сама вирішувати, куди їх витрачати.